Вітаю, вітаю вас. Ну, традиційно пройдемося по тому, що ну, з цих основних показниках, наскільки вони вам взагалі здаються реалістичними, і чи є тут взагалі, бодай, баланс якийсь? Ні, баланс є. Завжди, коли приймають бюджет, завжди є баланс, без балансу не приймуть. Можна сперечатись, просто ви ж розумієте, що на сьогоднішній момент війна. І там дійсно розраховано, що цей бюджет розрахован з урахуванням зарубіжної допомоги. Ну, майже 41 мільярд доларів, ну, якщо перерахувати, це якраз трильйон, майже трильйон 700, якщо гривень, да, розраховано, що ми ці гроші отримаємо, будемо далі воювати. От такі. Але з іншої сторони, в принципі, ну, ви ж Марченко правильно сказав, що грошей нема. Є тільки надія, то, що ми отримаємо зарубіжну допомогу, будемо фінансувати армію. Якщо не отримаємо, грошей других джерел не існує. Сказати, що можна десь узяти. Ну, мільярд можна, а де ж трильйон взяти? Зрозуміло, що все-таки в пріоритеті оборона, але все ж таки, якщо, до прикладу, ми не отримуємо допомогу від США і ЄС, то які все-таки витрати нам потрібно буде скоротити? Ніяк. Тоді тільки повний програш України. Повна капітуляція. Витрати не допоможуть. Ну, від того, що ми там уріжемо на мільярд чи два, нам треба 1,7 трильйона. Трильйона, не мільярд. Навіть якщо ми не будемо фільми знімати, марафон виключимо, грошей не вистачить. Зразу капітуляція. Ні, там дійсно ситуація критична. Якщо нам не дадуть. Але все-таки я, ну, скажімо, не такий песиміст, я вважаю, що, ну, може, дадуть менше. Може. А можливо, дадуть таку саму суму. Тому що давайте все-таки дочекаємось. На сьогоднішній момент, по-перше, євроспільнота нам, ну, планує виділити 40 мільярдів євро. І, в принципі, да, там процедура, голосує і так далі, там Угорщина, як завжди, вибрикується. Ну, це можна було сподіватися. Те вже сам момент Шольц сказав, що навіть якщо Угорщина буде проти, ми все рівно це проголосуємо. Ну, це все буде. Сполучені Штати Америки, ну, самі, напевно, ви чули, там з бюджетом, вони бюджетна, сам державний бюджет Америки ніяк не приймуть. Ну, в кінці кінців приймуть, тому що держава ж не може існувати без бюджету, ви самі розумієте. Да, перелаються, переругаються, перескандалять іще раз, але приймуть. Єдине, що може затягнути, і може бути не та цифра, але давайте дочекаємось, тому що поки що на сьогоднішній момент, ну, те, що ми чуємо із США, з Європи, там сума навіть більше. Там на сьогоднішній момент, якщо спрацювати все, що нам обіцяють, то там 80 мільярдів. Ну, щоб ви так зрозуміли. Ну, хай буде не 80, 40, домовились. Тому вистачить. От коли вже будемо знати, яка сума, тоді будемо говорити. Тому що на сьогоднішній момент говорити, аж ні, нема 40 мільярдів, війни нема, все. Тут нема ніяких розмов. Бюджетом нічого не виправиш. Якщо говорити все-таки про допомогу від Європи, то пропонують і другий варіант, такий для нас він варіант Б. Якщо все-таки Угорщина буде от блокувати нашу допомогу, пропонують країнам, партнерам ухвалювати окремі пакети допомоги для України. От з вашої точки зору, чи може бути затяжний ось цей процес? Ну, дивіться, ви зрозуміли, Угорщина взагалі ніякого значення не має. Вона взагалі ізгой. Ну, вона більше в боргах, ніж в грошах. Для нас принципово, щоб дійсно підтримала Німеччина, Франція, Нідерланди. Ну, взагалі, коли ми говоримо 40 мільярдів, оці 40 мільярдів – це Німеччина, Франція, Нідерланди. Угорщина там не цента не дає, ну, щоб ви так зрозуміли. Тому там дійсно для нас важливо, ну, от якщо так, підтримка Німеччини. От для нас, тому що Німеччина дає, ну, Німеччина є гроші, давайте так скажемо. В Угорщині їх нема і ніколи не буде. Вона, навпаки, заборгувала Німеччині дуже велику суму. А чи є у вас, до прикладу, якісь питання щодо самого все-таки розподілу коштів? Чи є десь якісь такі нюанси, на яких можна було б, до прикладу, зекономити? Не можна, не можна, ще раз не можна. Розумієте, яка ситуація? Це якщо б не було війни, то можна було б там голову поморочити. Тому що бюджет у нас військовий, в умовах війни. Тому він будується не так, як, ну, тому що з точки зору бюджету як робиться? Витрати і доходи-витрати. У нас доходів, ну, ні, то якщо убрати армію, то доходів вистачає. Але якщо додаємо армію, доходів немає. У нас практично що виходить? Що вся сума доходу, вона навіть менше, ніж нам треба на армію. Розумієте?
Тому тут як ти не крути, як ти не викручуй. Ну там єдине, що да, можна посперечатись, але це, знаєте, все-таки більше, скажімо, не бюджет, а більше до Міністерства оборони. Було б доречно все-таки зробити інвентаризацію і подивитись, чи дійсно треба така ймовірна велика мобілізація. Тому що деякі військові, ще раз говорю, це я не військовий, а все-таки економіст. Деякі військові експерти говорять, що мобілізація надмірна. Як результат, дуже великі витрати. Можливо, вони праві. А можливо, вони помиляються. Все-таки, розумієте, це більше може відповісти Міністерство оборони. Якщо от загалом аналізуючи бюджет, то все-таки до чого варто готуватися українцям? До ліпшого, ніж цей, чи все-таки до гіршого? Давайте спочатку дочекаємо, що буде з фінансуванням. А потім будемо робити прогноз. Якщо фінансування, ну зарубіжно, буде в такому обсязі, як планують, то нічого гіршого, ну війна гірша, війна залишається. Але проблем не буде. Якщо дійсно фінансування не буде, буде менше, от тоді будемо говорити. Тому говорю, от на сьогоднішній момент, навіщо говорити те, що невідомо? От чітко нам зрозуміло, нам треба 40 мільярдів. Все. Зараз подивимось, будуть 40 мільярдів, не будуть. От тоді будемо обговорювати. А поки що не зрозуміло, нема зиску, про що обговорювати.